Реформа децентралізації потребує реформування усіх закладів громади, серед яких і бібліотеки. Наразі об'єднані громади отримують у спадок мережу бібліотек, які мають застарілі книжкові фонди, приміщення потребують ремонту, а головне – самі установи нових підходів до роботи. Ми розуміємо, що в бюджетах місцевих громад не завжди вистачає коштів на воду, на каналізацію, на електропостачання, а куди там уже, як кажуть, ремонтувати заклади культури. Заклади культури найчастіше фінансувалися за залишковим принципом. Що змінилося? Миколаївська ОТГ об'єдналася у 2016 році. У підпорядкуванні має 4 бібліотеки. У спадок дістався дещо застарілий книжковий фонд, потребують ремонту і будівлі. Найкращі умови у дитячій бібліотеці Центрі екологічного виховання. За цей час завдяки участі у грантовому проєкті встигли оснастити заклад комп'ютерною технікою та підключити інтернет. Головна проблема, каже директор, це нестача кадрів. Ну, коли ми були філіалом, понятне діло, що всі адміністративні вопроси всі рішались в центральній бібліотеці, там достатній штат. У нас, звісно, цього персоналу немає. В умовах децентралізації створена дорожня карта реформування бібліотек. Щоб не втратити читача, треба зосередити велику кількість послуг під одним дахом. Сформувати такий публічний простір, де люди зможуть поспілкуватись, провести дозвілля, почитати книгу і щось знайти цікаве в онлайн-мережі. Тобто вона має стати багатофункціональним місцем. Бібліотека позиціонує себе зараз, що це третє місце. Є дім, є робота, а є третє місце, де людина може прийти відпочити, може отримати якусь інформацію, може тут працювати. Хочете хендмейд для дітей, організуємо, майстер-класи проведемо. Ні, можемо показати вам будь-який фільм. Чи хочете послухати музику? Слов'янська бібліотека імені Михайла Петренка – це місце, яке згуртовує громаду. 5 років тому, коли про реформу децентралізації тільки говорили, тут вже почали діяти. Працювали над новим форматом роботи, над залученням коштів на потреби установи, аби вона стала центром культурного життя громади, була максимально корисною. І тому, якби не проєктна діяльність, то, мабуть, ми б не мали такого класного майданчика, який зараз є в центральній бібліотеці для нашої громади. Саме участь в таких великих проєктах міжнародної організації з міграції за підтримки уряду Японії, вони нас проінвестували, 3 роки ми працювали в цьому проєкті. Зараз ми продовжуємо працювати з проєктом посольства Сполучених Штатів Америки «Вікно в Америку», яке також профінансували і ремонт, і техніку, і книжки. Робітники Слов'янської бібліотеки стали активними учасниками міжнародних проєктів. За останні 5 років їх було більше 10. Загалом на потреби бібліотечної системи залучили понад 3 мільйони гривень від міжнародних донорських організацій. У бібліотеці збираються колекціонери, письменники та поети. Тут навчаються комп'ютерній грамотності люди похилого віку, вчать англійську мову, допомагають переселенцям. Усе це не залишилося непомітним для містян. І сьогодні Слов'янська бібліотека стала прикладом для інших бібліотек і активним учасником процесу децентралізації. Ми брали участь в проєкті «Піар-офіси сучасних бібліотек» і ми серед 140 бібліотек увійшли в десятку. І з того часу ми працюємо над тим, щоб розповсюджувати інформацію про нашу бібліотеку, про наше місто, про те, що відбувається зараз. А зараз відбуваються реформи, реформи з децентралізації. І наше завдання – про це інформувати нашу громадськість. Нещодавно на базі бібліотеки в рамках проєкту «Пульс» при підтримці IREX та USAID пройшов практикум по підтримці просування реформи місцевого самоврядування через інформаційні майданчики. Щоб бібліотека, як центр громади, могла розповісти громаді про реформу децентралізації, розповісти про позитивні зміни, які відбулися, поділитися успіхами громад. Бібліотека – це такий інформаційний майданчик, який збирає інформацію, тобто такий взаємозв'язок, і бібліотека як посередник між громадою, владою, між громадою і ЗМІ. Вчитися та ділитися досвідом приїхали працівники бібліотек з інших міст, селищ та об'єднаних громад. Ми вже третій рік на шляху децентралізації. Наша бібліотека працює в умовах ОТГ. Дуже важко, дуже багато проблем. Ми ще не створили своєї системи. Бібліотеки, вони працюють всі автономно. По-перше, не було відділу культури майже рік. Ми працювали при міській раді. Потім створили цей відділ, але якась, я не знаю, мабуть, у влади ще руки не дійшли.
Необхідність змін у системі роботи бібліотек при реформі децентралізації відмічають і в інших громадах. Якщо бібліотека виконує правильно всі свої функції, то громада, спроможність громади виростає в 4 рази. Ну, хочу сказати, на прикладі нашої бібліотеки, процеси децентралізації почалися ще в 2016 році. Ми долучилися до проєкту МОМ, почали працювати на згуртування громади, і ремонт у нас був, і перепланування, і пандус. Тобто ми зможемо тепер, ну, стали сучасною бібліотекою. Фахівці кажуть, неможливо допомогти тим, хто не хоче змінюватись. Бібліотека має йти в ногу з часом. Сьогодні на бібліотеках лежить важливе завдання – сформувати нове покоління українців. І саме реформа децентралізації дає такі можливості. І той, хто скористається ними, матиме успішне майбутнє.